4 грудня. Сьогодні церква у календарях згадує великий праздник введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Преснодіви Марії. Згідно з переданнями, свята Анна, мати Пречистої Діви, ще перед її Різдвом пожертвувала Марію на службу Богу і у святині. А коли Пречистій Діві виповнилося 3 роки, тоді праведні Йоаким і Анна привели маленьку Марію до храму у Єрусалимі і віддали її в руки священника. Згідно переданнями, ним був Захарія, батькою Анна Хрестителя. Про молодость Пресвятої Богородиці написав святий Амвросій. Пречиста Діва була дуже смиренна. Вона говорила мало, пише святий Амвросій. У всіх ділах своїх була дуже розумна. Вона читала охоче і уважно святі книги вивчала. Молилася часто і гаряче була слухняна і сповнена поваги до настоятелів і водночас повна любові, доброзичливості до нижчих. Втікала від хвальби, ненавиділа заздрість, нікому не бажала злого і всім творила добро. В її розвитку не було нічого вданого, хода її була природна, а бесіда позбавлена гордості. Її зовнішнє зростання свідчило про глибоку внутрішню святість і про досконалість. Дорогі в Христі, не злічити тих всіх чеснот, ласк, які в собі носила Богородиця. Але звернімо на одну дуже важливу річ. Ще змалку, ще й до її народження батьки пожертвували, постановили віддати її на служіння Богові. Thank you.